Андрію Володимировичу, шановні колеги, шановні українці. Вчора парламент прийняв дуже важливе державницьке рішення, завдяки якому 10,5 мільйонів українців отримують підвищення пенсій і соціальних допомог. Це наша оплата тим людям, нашим дідусям і бабусям, які створювали, будували ту країну, в якій ми сьогодні живемо. І це тільки перший крок. Наступний крок, який ми з вами зобов'язані зробити, з наступного року підняти мінімальну заробітну платню до 5 тисяч гривень. Для цього є можливості, і це треба робити. Це треба робити, щоб розвивалася економіка і щоб люди могли жити достойно. Для того, щоб це зробити, треба, щоб промисловість запрацювала наповну. Треба запустити двигун української економіки, українську промисловість. І для цього наша команда, фракція Радикальної партії, запропонувала промисловий пакет реформ. Це комплекс пріоритетних законодавчих ініціатив, які дозволять зрушити з місця розвиток української промисловості і вийти на європейську орбіту розвитку економіки. Подивіться, будь ласка, на цей графік. Перше. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Зупинити той пограбунок інвесторів, який сьогодні існує від монополістів в Україні. Коли будується новий завод, коли будується новий великий аграрний комплекс і так далі. Треба платити хабарі, треба будувати інвестору своїми коштами об'єкти, потім дарувати монополісту. Ми покладемо цьому край. Монополіст компенсує видатки інвестору, понесені на створення цього об'єкта. Безкоштовне під'єднання до мереж є в США, є в Ізраїлі. Ми хочемо зробити так в Україні, щоб залучати інвестиції. Сьогодні в парламенті буде зареєстрований законопроект «Купуй українське, плати українцям». Його ініціаторами також є наша команда Радикальної партії, але він підтриманий всіми фракціями і групами українського парламенту. І ми дуже вдячні нашим колегам для того, щоб українські виробники вигравали тендери на державні закупівлі у своїй власній країні, для того, щоб не імпортний непотріб купувати, а давати роботу українцям, давати зарплату, завантажувати заводи. Для того змінимо формулу державних закупівель, щоб не тільки ціна рахувалася, а рахувалася локалізація. Тобто використання українських ресурсів. Це дуже важливо. Третє – це доступні кредити. Ми з вами в цьому залі прийняли закон про експортно-кредитне агентство. Уряд його має створити вже протягом найближчих кількох місяців. Прем'єр-міністр Гройсман особисто пообіцяв, що це буде зроблено найближчим часом. Четверте – інвестиційні стимули для створення нових виробництв в Україні, індустріальні парки та зняття імпортного мита на виробниче обладнання в країні. Це дасть можливість нам конкурувати з Туреччиною, з Польщею, з Словаччиною, створювати у нас виробництво і робочі місця. І нарешті п'яте – це валютна дерегуляція для того, щоб зняти штучні обмеження Нацбанку, щоб валюта заходила в Україну і економіка працювала на людей, і ми підвищували зарплати і пенсії регулярно. Дякую вам. Отже, колеги, переходимо до питань.